Верховна Рада прийняла закон про місцеві вибори. Відтак, 25 жовтня цього року депутатів місцевих рад люди обиратимуть вже за новими правилами. Зміняться виборчі округи і зовнішній вигляд бюлетенів, і прохідний бар'єр. Чи на краще зміни? Про це у сюжеті. Україна з новим законом про місцеві вибори. За відповідне рішення проголосували 257 народних депутатів. До другого читання до законопроекту було підготовлено 1547 поправок. До виборів цієї осені відбудеться зміна округів. Кількість їх залежатиме від кількості населення міста чи села. У Тернополі, до прикладу, таких округів стане більше. По-новому виглядатимуть і самі виборчі бюлетені. Вони будуть зараз поформовані по політичних партіях, і в самому бюлетені можна буде вибрати одного з двох кандидатів, запропонованих від конкретної політичної партії. Це по-новому, але добре чи погано покаже час, оскільки вже не буде звичної системи депутата, прикріпленого до кожного округу, до якого можна буде прийти в прийомні години і висказати свої якісь зауваження, попросити його допомоги або тому подібне. Такого немає вже. Згідно з новим законом, очікується збільшення кількості жінок-депутатів, адже документ передбачає квоту не менше 30% представників однієї статі у списку політсили. Також зріс прохідний бар'єр для політичних партій з 3 до 5%. Відтак, лідер перегонів по округу може не потрапити в Раду, якщо туди не прийшла його політична партія. Крім того, у Тернопільській міській раді побільшає депутатів. Будемо мати з 36 до 60, ну, практично два рази. Чи виправдано це, чи буде представлена таким чином дійсно краще територіальна громада, буде видно, але поки що таких сподівань немає. До документу в експертів немало запитань. Їх можна було б уникнути, вважає юрист Комітету виборців України Тетяна Семусь. Якби депутати взяли до уваги закон, який підготували представники громадських організацій. Не те, що не покращує і не виправляє помилки попереднього закону, а навпаки робить наче крок назад, тобто цього попереднього закону. І маса якихось поточних таких недоліків, які були в попередньому законі, вони не виправлені. Це стосується і відсутності обмежень, скажімо, відповідальності за розміщення, недобросовісне розміщення політичної реклами, і так само неможливість застосування нормальної норми по відкликанню депутата. І, ну, тобто, фактично взяли той самий закон, трошки переставили його з ніг на голову, не помінявши нічого конкретно. Так додалося роботи членам комісії, що працюватимуть на виборах. Їм доведеться ретельно вивчити зміни до законодавства. А через зміну округів люди мають уважно слідкувати за новинами і запрошеннями на вибори, щоб у день волевиявлення не шукати свою дільницю.